Привіт всім! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер от Вінта. Концертний звукорежисер Тартак, Гайдамаки, Ролікс, Фіолет. Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів Гайдамаки, Фіолет. Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії Кейрек. Експерт, музикант Укр. Сьогодні в нас в гостях Корній Демидюк, і ми з ним поспілкуємось про укулеле. Корній Демидюк – режисер, актор, диктор. Стаж гри на укулеле – 4 роки. Як лікарняний клоун використовує укулеле в якості музично-терапевтичного інструменту. Гітарлеле у GN30 – це симбіоз гітари та укулеле. Належить до типу баритонів. Має в комплектації 6 струн та 18 ладів. Доступний широкий вибір кольорів. Привіт, Корній! Просимо до нас на студію. Сьогодні в нас від порталу «Музикант Укр» гітарлеле. Що можеш сказати про цей інструмент? По-перше, я хочу сказати, що це новий інструмент. Він такий же жовтий, як шкарпетки. Мені це дуже подобається. Я люблю гарні кольори. Я укомплектований. Ця гітара нова, тому я би вона ще... Тримаю стрій, да, при тому, що це фактично другий раз, як підтягували ці струни. Це дуже хороший показник, як на мене. Це недорога гітара в такому ціновому сегменті. Вона займає якусь таку середню таку, напевно, нішу. Як правильно називається, я все забуваю, мене звуть. Гітарлелі. Розумієте, я, в принципі, укулеліст або граю на гітарі трішечки. А тут гітарлелі для мене це дуже така компактна штука. Зустрілася гітара. Гітара і укулелі, і це їхнє дитя. Це їхнє дитя. Таке дитятко дуже прекрасне. Сонячне, маленьке, дуже акуратненьке. Для тих, хто любить компактність, для тих, хто любить мобільність, я думаю, це прекрасна річ. Для тих, хто любить музикувати на природі, це теж прекрасна штука, тому що всі знають, що в наметах зазвичай мало місця для музичних інструментів, і завжди треба якось підвішувати зверху там в наметі, щоб хтось... Мене ще не народилася теорія, що гітарлелі – це для тих музикантів, які хотіли би мати укулеле, але їм лінь вчити ті акорди. Ну там трошки інше. Бачиш, тут все-таки 6 струн, як в стандартній гітарі, і стрій такий самий, як у стандартній лінь гітарі. Лінь перевчитися на новий гриф, то вони... А укулеле, вони вже трішки менше. А в даному випадку, це, якщо ви не хочете, ну, вам ліньки вчитися, да, ви просто берете цю собі, цю гітарку, закидуєте за спину, і йдете собі в похід. Мені подобається, що тут яскравий колір, і цих кольорів декілька. Тобто мені доведеться купувати не тільки жовті шкарпетки, а ще які-небудь. І це прекрасне гітарлелі. Я думаю, може стати прекрасним другом, комусь подругою, або подарунком, так. Свят у нас, слава Богу, вистачає, весь календар червоний. Або взагалі, якщо ви любите дарувати комусь приємні моменти, адже, ну, що таке фінанси? Фінанси приходять і уходять, а коли ви даруєте емоції, а оця гітарлелі, вона 100% принесе позитивні емоції, навіть своїм виглядом. Я думаю, що це буде така родзинка у вашій колекції музичних інструментів. А якщо це стане вашим першим інструментом, це якраз те, що вам треба. Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі була укулеле. Його можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!